Хочу служити. Да. Пояснює своє бажання бути зі зброєю на ти першокурсник агроколеджу Владислав. Нічого складного в збірці автомату немає, якщо досконало вивчити структуру, ділиться студент. Практичним заняттям з військової підготовки в агротехнічному коледжі належна увага. Теорія не підкріплена практикою, це лише 50% знань. Завдячуючи військовому комісару, завдячуючи і командиру військової частини, з якими я спілкуюсь постійно, ми маємо таку можливість, щоб студенти наші пройшли такі практичні заняття, як розборка і зборка автоматів. Щороку першокурсники виїздять на військово-польові збори. Навчальний заклад має власний полігон. До тактичної підготовки юнаки готові. Як кажуть, важко в навчанні, легко в бою. Перший день ми проводили тактичні заняття на нашому полігоні біля Берізки, де студенти безпосередньо займалися тактичною підготовкою, рили окопи, займалися також і іншими вправами, які були згідно нашого плану. Сьогодні у студентів за наставники – військові Прилуцького гарнізону. За научність – справжня бойова зброя. Я думаю, що молодим людям це полезно перед тим, як йти в військо. Охочих розібрати і зібрати автомат виявилося чимало. Не кожного дня тримаєш бойову зброю у руках. Паралельно студенти слухали теоретичну частину з правил поводження зі зброєю. Оцінювали тактичну підготовку першокурсників військові. На удивлення, молодіють більш-менш добре. Предмет «Захист вітчизни» студенти агроколеджу засвоїли на відмінно – як теорію, так і практику. Даним навчальним закладом приділяється дуже велика увага по вихованню молоді в рамках військово-патріотичного виховання. Це виховує у молоді у нашої почуття любові до нашої країни, виконанню свого обов'язку військового. На військово-польових зборах першокурсники вдосконалили навички тактичної, вогневої та фізичної підготовки. А головне – відчули себе справжніми військовими, усвідомили всю відповідальність місії захисника вітчизни.